Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода». 22 листопада відзначають Міжнародний день синів. Свято створили, аби об'єднати рідних людей, звернути увагу на цінність сімейних стосунків і на те, що рідніших для них у світі немає. Адже діти – це найбільше багатство та радість для кожних батьків. 22 листопада по Тернопільській області буде хмарно, без опадів. Температура вночі становитиме від 0 до 2 градусів тепла. Вдень до 4 градусів вище нуля. Тернополі небо буде хмарним, без опадів. Температура вночі становитиме до 1 градусу нижче нуля. Вдень 3-4 градуси з позначкою плюс. Традицій святкування Дня Сина ще не сформувалося. Тому у кожної родини є можливість провести цей день по-особливому. Та, можливо, створити нову сімейну традицію. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».